Слова. Слова здатні породжувати дію. А потужна дія змінює нашу реальність. Ми познайомились з неймовірними людьми, які розповіли нам свої історії, кожна з яких вражає тим, як здатна змінити все і надихнути інших. Це документально-музичний проєкт «Контур», в якому я, Антон Сліпаков, гурт Стаса Корольова, я і Андрій Соколов з програми «Вернякання» та наша велика «Контур-команда» відправилась в подорож пораненими містами України. І перше наше місто Одеса. Ми тут познайомились з місцевим активістом Артаком. Він розказав свою історію зі сцени, адже зараз, під час війни, зі сцени має лунати не тільки музика, а й голоси тих, хто невпинно провокує зміни. До 2014 року я майже не знав української мови, тому що я вірменин, який народився в Одесі, але перше моя була вірменська, потім російська. Українська мова для мене завжди було це щось дуже складне, дуже незрозуміло навіть, навіщо вона. Всі розмовляють російською, навіщо мені вчити українські якісь вірші, розмовляти українською і так далі. Зараз я розумію, що тоді я був неправий, і знаючи це, я думаю про те, чи мої діти, наприклад, коли вони виростуть, як вони будуть сприймати Одесу, як я їм буду показувати, що українськість, вона не просто про шаровари, про якусь вишиванку і так далі, що це про свободу і що це впливає на тебе, впливає саме на тебе, на твоє життя. У мене є добра оплачувана робота, я є програмістом, який отримує великі кошти, і, в принципі, у мене є хобі, що де коли, футбол і так далі. Я би витрачав на це час, я б витрачав час на сім'ю, на дівчину і так далі. І я вважаю, що наступне покоління буде витрачати саме на це, тому що їм не прийдеться займатися ні війною, ні волонтеркою, ні якоюсь, боротьбою з корупцією і так далі. Вересня чи 10 вересня одна дівчина, звичайна дівчина, я думаю, що, в принципі, вона не є якоюсь громадською діячкою. Я думаю, що це звичайна дівчина, яка в Твіттері читала про те, що пам'ятник Катерини II, він поганий, прочитала про неї і захотіла таким чином висловити свою думку, підійшла до цього пам'ятника і написала, що Катерина дорівнює Путін. Поліція наша одеська почала її шукати, зробила оголошення те, що розшукується дівчина. І тоді, коли це побачив, цю інформацію, яка прийшла вже і до проросійських ЗМІ також, ця інформація, вона внутрішня, повинна бути в поліції. Я зрозумів, що так не робиться, цього не може бути, і треба її підтримати. І що буде, якщо кожен з нас підійде до пам'ятника і напише якусь тут фразу, кожен з нас отримує протокол про адмінправопорушення, давайте 100 чоловік, 200 чоловік, давайте 1000 чоловік буде, що поліція буде кожному виписувати цей протокол, та ніж. І, в принципі, я це написав в своєму Фейсбуці, що давайте приєднуйтесь, і на наступного дня підійшов до пам'ятника Катерини II і облив його фарбою, сказав, поліції, повідомивши, що це я публічно, що я не боюся, що давайте, якщо ви можете якось боротися проти дівчини, яка до того, я не думаю, на мою думку, вона навряд чи стикалася з поліцією і так далі, вона просто це зробила, давайте зі мною, хто стикався з поліцією, знає, як говорити з поліцією. Я почекав, їх нема, я пішов до нашого офісу Автомайдану, займатися своїми справами, трошки був в фарбі, помив руки і так далі, і вони приїхали до офісу, тому що вони, в принципі, знають, що я є членом Автомайдану, йде нас шукати. І, в принципі, вони приїхали, я поговорив з двоє поліцейських, вони доволі адекватні, добре все зрозуміли. Ми з ними поїхали в райвідділок наш, який тут поруч, і там на мене склали адміністративний протокол, порушення благоустрою міста. Ми нормально поговорили, вони сказали, що все норма, буде адміністративна комісія з депутатів міської ради, яка вирішить, наскільки я шкоди надав нашому місту.
Але ж ця адміністративна комісія, вона не зібралася. Я готовий заплатити 400 гривень, щоб поговорити з депутатським корпусом. Тобто ми маємо доступ до окремих людей, до окремих депутатів, ти можеш їм там, не знаю, позвонити, написати і так далі. Але коли вони разом, це трошки інше. І можна було б це зробити журналістам і так далі. Але ж чи то поліція, може поліція, захищаючи мене, не передала це до міської влади, може поліція передала до міської влади, міська влада вже не захотіла робити це, типу, ще гучнішим. Фарба, вона не руйнує пам'ятники архітектури. Це не так, що хтось може прийти зараз, нафарбувати, наприклад, Труханова, і він зникне. Ну, це так не працює. Є багато людей, це не тільки я. Це, по-перше, була петиція, яка набрала на сайті президента 25 тисяч. Це добре, це вся Україна. Дякую вам. Інші люди, звичайно, не громадські активісти, почали фарбувати цю. Деякі інші громадські вже там Влад Болінський, цей перформанс з ковпаком червоним на голові і так далі. Це теж дуже добре, це прикольно. Вони загадалися зробити це, і я розумію, що вони дуже круто це зробили. І це теж вплинуло. Кожен крок, він впливає. Просто в чому сенс? Можливо, не було б кроку Болинського, якщо б не було тієї дівчини, яка перша підійшла до цього пам'ятника і написала. От це все вкупі дало свій результат, що зараз депутатський корпус проголосував про демонтаж пам'ятника повністю. Завжди є ця перша людина, яка робить перший крок. Якщо кожен так буде думати, то тоді цей голос буде вирішувати. Один задумується про те, що він може стати першим. Будь-яка проблема, будь-яка дія, чи то пам'ятник Катерини II, чи то зміст і сенс міста Одеси, чи то війна з Росією, чи то повалення режиму Януковича, воно все можливе. Наш штаб, він сформувався з громадської організації «Автомайдан». І після 24 лютого ми створили волонтерський вже штаб, який допомагає і війську, і гуманітарні якісь позиції закриває. У нас зараз завжди тут стоїть черга ВПОшників з Херсону, з Миколаєва, які приїздять, щоб отримати якісь базові речі, гуманітарну допомогу, чи там гігієну і так далі. У нас в Одесі, в принципі, не було якихось боєзіткнень. Ми спочатку 24 лютого всі чекали тут десант, який повинен прийти і захопити наше місто, але були деякі спроби, які ми вдало відбили. І дуже багато переселенців, які приїхали до Одеси, вони впливають на це місто. Коли приїжджає переселенець з Херсону чи, я не знаю, з Краматорську, він завжди більш радикальний, ніж той, хто в Одесі. Вони потрапляли під пулі російські і під артобстріли і так далі. І це впливає на тебе. Добре, якщо переселенці зможуть адаптуватися в Одесі, трошки Херсону, трошки Краматорську, трошки Харкова, трошки Маріуполя. Воно все може поєднатися в Одесі і створити такий класний український мікс. Я мрію бачити навіть не так. Я, в принципі, б сказав так, що я мрію, щоб наше місто, Одеса, мені воно не дуже подобається, як одеситу. Я бачу, живучи тут, ти бачиш багато чого можна змінити, що зробити краще і так далі. І я мрію, щоб наступні покоління, щоб мої діти не бачили цього. Щоб вони йшли по вулиці і бачили, тут круто, тут, продумали люди, зробили нам туристичний центр пішохідним, щоб ми ходили і розважалися і так далі. Вони будуть думати, у них будуть свої якісь претензії, зрозуміло. Але ж вони не будуть думати про те, що треба переїхати до Києва, вони будуть думати про те, що треба переїхати кудись, а будуть залишатися тут. І тому що тут їм комфортно.